Маленька Соля з Ужгорода сіла за стіл, в руки взяла аркуш паперу та фломастер. Пиш тому з пластилинку. Ти для військових малюєш наших, щоб перемогли. Так, а я малюю без сінього. Цю морську свинку дівчинка малює прямо на вулиці. Її малюнок разом з іншими поїде у гарячі точки України. Їх створили наші маленькі художники для наших бійців, які зараз для нас роблять все можливе. Вони дуже старалися. Малювали кожного дня. Дехто приносив з дому малюнки, вони малювали вдома, дехто малював тут. Дуже патріотичні. Волонтери назбирали вже цілу купу дитячих малюнків для військових. Ще нині на фронті боронять мирне небо над Україною. Крім малюнків, в Ужгороді на ярмарку діти ще й створили інші прикраси. Їх радо віддали на продаж. Наші маленькі майстри на наших майстер-класах робили отакі штучки дерев'яні, вони їх розфарбовували. А також інші брошечки, пляшечки. Це вони це робили для ярмарку, бо знали, що гроші підуть для наших військових. І з зосереддям праці і любов'ю дуже робили, і приходили і дивилися на свої вироби. Діти радо брали участь у майстер-класах, які організували для них волонтери. Анжеліка із Чугуєва вже зробила і картину з пластиліну. Її віддали на продаж. Також дівчинка намалювала 3 малюнки для військових. Її батько – один із них. Тому що це відправляється до мого тата, та я зробила все із пластилину та намалювала. Я намалювала 2 руки і розкрасила флагом України. І зробила з пластиліна флаг України та зробила сердечко. Скажу папі, що я його слишком кохаю і хочу, щоб він поскорее приїхав. Дівчинка вірить, що її малюнок потрапить до батька. Зараз у руках тримає ляльку-мотанку. Її дівчинка помістить на цю ковану карту України. Лялечки я нацепляла на інструкцію, і ці всі лялечки зробили всі самі, але це такий от хороший шаг, який зробили. Це лялечки, які погибли на війні. Спасибо Богу, що ми тут. Зараз світить сонечко. Цю ковану карту України волонтери підготували спеціально для ярмарки. Ляльок всього 219. Їх стільки, скільки нині дитячих жертв на війні. І ми захотіли пом'янути чи там зробити якийсь такий жест в пам'ять про діток, яким, на жаль, не пощастило, які загинули несправедливо від російської агресії. І от ми з цими дітками в нас на майстер-класах робили ось такі в'язані іграшки з ниток з їхніми батьками. Їх зараз 219, тобто та кількість, скільки відомо на даний момент, що загинуло діток. Окрім того, на ярмарку можна було придбати і різні вироби місцевих майстрів. Частину коштів із продажу підуть на потреби військових. Ми проходили і побачили, і вирішили долучитися до цієї акції у підтримку нашої України. Взагалі, ідея дуже чудова, щоб діти власними руками створили якісь гарні вироби і зробили свій внесок в підтримку армії. І в нас так само є дуже багато цікавих виробів, які ми можемо за вилучені кошти допомогти нашій армії. А от карти України з ляльками планують розмістити у центрі міста. Волонтери ще розподіваються, що додавати ляльок на неї вже не знадобиться.